Вони ламають шаблони. Вважається, що від сексизму в різних сферах потерпають жінки. Проте гендерні стереотипи шкодять і чоловікам, зазначають експерти. Ми вирішили з'ясувати, як почувають себе чоловіки в стереотипно жіночих професіях. Ми знайшли тих, хто щасливий у своєму покликанні. І доводить, професіоналізм не залежить від статі. Одне відділення в області, яке займається такими дітками. Підемо, я вам зараз все покажу. Нагодувати кожні 3 години, перевірити вологість і температуру, провести інгаляції та зробити необхідні ін'єкції. Життя недоношених малюків у цьому відділенні залежить від Максима та його колег. 36,8, да. Це нормальна температура, да. Дитинка знаходиться в кувезі, тут підтримується задана температура, підтримується вологість. За цим всім наглядаємо. Взагалі-то, каже Максим, хотів стати фельдшером, як батько. А вийшло так, що став медбратом. Спочатку у дитячій реанімації, потім у відділенні неонатології Центру матері та дитини імені Руднєва. Єдиним, до речі, медбратом на всю лікарню. У своїй професії, зізнається, щасливий. Вже 18 років. Ти бачиш, в якому стані поступає дитинка, ти бачиш, як вона розвивається, ти бачиш результат на протязі всього лікування, що є результат і... Навірно, найбільша благодарність – це коли приходить дитинка потім через декілька років і каже спасибі. Коли після школи друзі пішли у зварювальники та слюсарі, він пішов у закрійники. Після служби в армії – у кравці. А через кілька десятків років Дмитро Борисенко – дизайнер з власним брендом жіночого одягу. Станьте, будь ласка, боком. Так, длина рукава 56. Шити та строчити цьому навчив своїх помічниць, бо самому більше до вподоби творити, малювати та кроїти. І не лише для власної марки. Та як не вистачає рук, той сам сідає за швацьку машинку. Приходиться і мені працювати. Хоча моя робота – кроїти, займатися дизайном, всім чим угодно. Но не пошивом. Його смаку та вмінню створити зі шматку тканини річ довіряють клієнтки. Мілочі, вони грають велику роль. Та ж там витачка, все, що відбувається, талія, да, це все видно намного краще чоловіку, ніж жінці. Вони краще шиють, краще відносяться. Сам же майстер стверджує, свою місію вбачає в тому, щоб розкрити в жінці красу. Вік, вага та тип фігури не мають значення. Для цього, наприклад, створив лінію одягу і для пишної краси. Я, як дизайнер одежди, я не можу повлиять на фізичні дані людини, але я можу одягти людину так, щоб вона не комплексувала по цьому поводу. Проблема гендерної рівності у професіях лежить в історичному аспекті, коли ролі жінки та чоловіка були чітко розподілені. Сьогодні, кажуть експерти, прогрес таки спостерігається. Швидше у Європі та Америці, а от в Україні повільніше. Статистика свідчить, відмінність між оплатою праці на однакових посадах 26% на користь чоловіків. Сучасний бізнес, який прогресивний бізнес, він старається цей вопрос розмити. Звісно, там бувають запроси, не знаю, у руководителя, коли він приходить там в HR-команду, говорить, знайдіть мені, будь ласка, дівчинку. І тоді це задача спеціаліста вже конкретно подсказати самому руководителю інформацію о тому, що как бы, вопрос не в самой девочке либо в мальчике, а вопрос больше в наборі компетенцій. Давно уже назріло, перезріло змінення в трудовому законодательстві относительно більш гибких форм зайнятості. Це дасть більше шансів, можливостей в виборі професії. І, крім того, обов'язково робота зі стереотипами. Головне, кажуть наші герої, аби це розуміти не лише раз на рік, до свята. Ламали стереотипи щодня. Тим самим показували гарний приклад іншим. Тоді немає значення, яке обличчя у твоєї професії. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».